Вогонь війни палить людські душі, не признають вини, не хочуть Христа слухати. Це ярмо гріха висить, мов дамоклов меч, не просять Христа прости, зняти ярмо з пліч. Зігнути свою вию, на коліна стати, не обливати землю кров'ю, прости мене, Господи, казати, бо огонь розпалюють злодії, брехуни, з вогнем грають, заробляють на війні. Це велике горе, роблять перед Богом гріх. Не знають, що людина творить, горе зачепить усіх. Врятує Христос тих, хто Богу служить, хто не робить гріх. Боротись проти гріха мужні, моляться до Бога, у молитовні дім йдуть, благають день і ніч Його, Христа прибуття ждуть. Тож, люди, кайте, грішніми перед Богом усі, до Його прошу звертайте, спасіння наше у Ісусі Христі.